Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про відкриття художньої виставки «Подвійна історія» у Дніпрі. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії мисткиня Олена Харахулах та мультидисциплінарний митець Валерій Петріченко. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю. Пані Олено, розкажіть, будь ласка, що це за виставка, як виникла ідея її проведення організації? Виставка називається «Подвійна історія», і заради неї ми об'єдналися, щоб дослідити теми, що нас хвилюють через призму дослідження міфів. Що кохання буває різним, від гріховного до нарцистичного, що протиставляємо дуальності світу, його амбівалентність. Тобто такий концепт нашої виставки. А от саме спільна ідея проведення і організації цієї виставки, в кого виникла і як вона виникла, чому разом вирішили це? Ми разом вирішили організувати таку виставку, бо зрозуміли, що, на жаль, зараз у Дніпрі не так багато творчих подій, і ми зрозуміли, що якщо немає можливості, то треба їх створювати самим. Тож вирішили, це таке було трошки спонтанне рішення, і зрозуміло, що у нас є спільні теми, спільний посил, який ми хочемо направити до глядача, і от так організували. Так, зрозуміло, дякую. Валерія, що саме буде представлено на виставці? Розкажіть, які це роботи, в якій техніці виконані? Дивіться, буде совмісних представлень 9 робіт, 5 Олениних, 4 моїх. Це дві виставки, з вашого дозволу можна перейду, так, щоб не приплюжити українську мову так. Смотрите, это будет 9 работ представлены, как я уже сказал, 5, ну, Елены работ и 4 моих. Это работы сделаны в разных техниках. Там есть и акрил, там есть и смесь, когда аэрография плюс акрил. То есть техника исполнения, реализм, фантасмагория, получается, это пересечение, и ребусный фигуратив. То есть это вот так вот, если это в общем сказать, да. Загальна кількість 9 робіт, і все це про кохання, так, як я зрозуміла? Ні, не тільки. Ага. Про кохання – це саме Валерій досліджує тему кохання через міфів в різних його проявах. А серія робіт, яку представлено мною, вона буде про баланс у собі і про розширення меж через сприйняття світу не як дуального, а як амбівалентного. Дякую. Виставка має назву саме «Подвійна історія». Чому подвійна? В чому сенс подвійності? Тому що нас двоє, і це наші історії, які поєднані спільною темою і любов'ю до міфології. Але ж в афіші ви ще зазначаєте дві назви – це «Модулес» та «Сон древніх». Поясніть, будь ласка. Це назви безпосередньо серії, які ми створювали. «Модулес» – це назва серії, яку створював Валерій, а «Сон древніх» – це серія, яку створювала я. Дякую. Скільки готували виставку, коли почали роботу над цими картинами? Це доволі спонтанно було, тому все було вирішено доволі швидко, і за 2 тижні ми вже все підготували. Тобто 2 тижні вже написані були роботи, так? Роботи вже були написані, так? На саму організацію і саму ідею, коли це все швидко вирішили зробити. А роботам моїм... Працювати над роботами, коли почали. От коли у вас почали... принаймні 4, так, їх? Розкажіть. Так. От в мене серія модулів. Я почав над нею працювати ще в 2013 році. І в 2014 ми закінчив і відклав її на довгу полку. І ніде не виставляли? Ні, вони були в групових, по одній, там, по дві, десь вони в групових виставках були. Я зараз не згадаю, де саме, але були представлені раніше. Тому, ну що можу сказати, так, їм, одна, їм вже більше 10 3. років. Ні, це з дозволу перейду. Це имеется в виду 4 роботи, які були в період з 2013 по 2014 год. Тобто серію, я думав розвивати, не розвивати, далі. І в итоге відложив, але як міні-серія, вона закінчена повністю. Там представлені 4 роботи.
То есть название этих работ, я могу сказать, это «Нарцисс», «Адам и Ева», «Тристан и Изольда» и «Ромео и Джульетта». Почему я взял именно эти как бы, вот истории? То есть это известные нам с самого детства практически истории, там, связанные как бы, с религией, с бескомпромиссным каханием. Ну, вот это «Ромео и Джульетта», «Тристан и Изольда» — это как ответка шекспировским малолеткам, вот этим вот влюбленным, да. Ну, а «Нарцисс» — это любовь к самому себе. Дякую. Олено, і ваші роботи, чим надихалися, як їх створювали, розкажіть. Моя серія робіт також була створена попередньо. Це були роки створення 21-23 роки. Вона якраз про мою любов до драконів апріорі ще з дитинства, яку от виявилася перша серія, яка була створена моєю на моєму мистецькому шляху. І вона про дуальність, про амбівалентність світу, про рівновагу у собі і зовнішнім світом, де через свій мікрокосм ми досліджуємо макрокосм. Так як чому був взятий взагалі образ драконів, бо він зустрічається повністю у всіх культурах навкруги земного шару. І мені взагалі була дуже цікава ця тема, чому так. І я зрозуміла, що це такий от універсальний символ, який всі розуміють, і саме тому я його використала. До цього свої роботи вже десь виставляли, чи це вперше це люди вперше. Побачать? Вперше. Вперше. За що хвилюєтесь? Хвилюю за те, щоб сподобалось. Так, щоб знайшли відгук. Так. А от яка саме аудиторія може знайти для себе відгук у ваших роботах? Яке це, можливо, покоління, якого віку, які люди? Я думаю, що будь-хто. Бо доволі така обширна тема, яка, я думаю, буде цікава багатьом. Так, дякую. Пане Валерій, чи продаються роботи, і чи матимуть змоги відвідувачі придбати щось? Так, серія продається. Буде створений, Олена, буде створений додатковий штрих-код по це посилання, по якому відвідувачі зможуть перейти зі своїх смартфонів і попасти на сторінку продажу. Так. Це на власні цілі чи, можливо, благодійні ви хочете назбирати? Ну, я думаю, це міксовані цілі, тому так. Дякую. Коли ж відкриття виставки, кого ви запрошуєте, яким буде це відкриття, пані Олено? Відкриття відбудеться завтра о 19:00 в будинку архітектора, це на вулиці Грушевського, 1, де ми з Валерієм будемо безпосередньо представляти глядачам виставку, говорити про неї, говорити більш детально про роботи, про концепти і про ідеї. Тому запрошуємо всіх. Як зголосився будинок архітектора прийняти так у себе ваші роботи? Чи мали співпрацю до цього раніше якусь? Ну, колись я там виставлявся, ну, а також ми за освітою оба архітектори, тому у нас є знайомі в середовищі архітектурному і друзі, то також знайомі, котрі будуть приходити, вони теж з архітектурної спільноти. Угу. Як потрапити зможуть бажаючі на виставку, де все буде, чи безкоштовний вхід? Так, вхід безкоштовний, тому радо вітаємо всіх. Виставка триватиме до 30 серпня, тобто завтра ми її будемо презентувати і розповідати, але її також можна просто в інші дні приходити і відвідувати. Дякую. У кожної роботи, як правило, митці так дають якусь назву своїй роботі. От хочу трошки детальніше по вашим роботам, яку саме має назву, можливо, скільки працювали, можливо, щось не виходило, щось передоробляли там вже перед самою виставкою. От розкажіть про сам процес. Насправді все було завершено ще до, тому все виходило. Єдине, що конкретно мою серію трошки перервала повномасштабна війна, бо вона була створена в 21-му початок створення року, але, на жаль, не встигла все виконати, тому вже продовжувала у 23-му. Які назви мають ваші роботи? Назви – рівновага, звільнення. Тобто там все, в принципі, про дух, про свободу духу, про рівновагу в собі, там, про свій внутрішній світ, який виходить назовні. Тобто всі роботи мають саме такий концепт. І по символізму, і по цвітовій гамі. В цих роботах, можливо, ви використовували щось нове, що до цього не використовували? Ну, важко сказати. Пане Валерія, ви? Так.
Що я? Яка техніка ваших робіт і, можливо, якісь виклики поставали перед підготовкою цих робіт? Дивіться, в техніка там суміш, там йде мікс, це аерографія плюс акрил, це пензлі плюс аерографія. Угу. Які я ставив там виклики, вони більш були ідейними, тому що мені треба було в, скажімо так, в звичні назви, такі як Адам і Єва там, чи Ромео і Джульєта, вкласти інакший смисл виконання цих робіт. Тобто я брав за основу, чому називаються саме модулі, я взяв за основу схематичних чоловічків, котрих ми бачимо зображення на світлофорах, на вбиральнях, на всіх інструкціях, яких там користувача, і куби. Тобто куб виступає другорядним героєм цих моїх робіт. Він як твердиня, як основа, на якому, як на сцені, коїться дійство персонажей. А персонажі я взяв схематичні. Чому? Тому що вони безлюлейкі, вони як болванчики і не викликають ніяких емоцій. Але коли ми їх занурюємо в якусь ситуацію, надаємо їм більше сенсу, переживаній і наділяємо їх більшим смислом. Сенсом, так. І тому ми вже, і поэтому чоловічський мозг, чоловічське воображення, внимання починають їх сопоставляти з якими-то драматичними якими-то діями, або ж наоборот позитивними. Надавати іншого романтичності, звісно ж, да. Тобто, чому болванчики теж хорошо, тому що це не ограничує фантазію смотрящего. Він може як угодно інтерпретувати ту чи другу ситуацію. Получается так. Но это все опять-таки на фоне модуля, на фоне идеи модуля, опять-таки, повторюсь, это маленькие человечки, вот эти вот схематичные, которые уже как люди выступают, и кубы. Куб это просто моя любимая геометрическая фигура, я решил ее. Это мог бы быть шар, треугольник, конус, как угодно. Валерия, а еще хтось до вас використовував таке бачення? Можливо, кимось ви надихались? Я не нашел. То есть на момент создания этой всей серии, скажем так, интернет был тогда не так активно насыщен непосредственно художник, і зараз дуже багато, звісно, інформації, і так далі. Тобто можна сказати, що це унікальні роботи, які ще не бачили. Я надіюсь, що так. Зритель якраз оцінює унікальність і скаже, о, я так десь бачив, оттуда все принесли. Може бути і таке. У кожного відвідувача буде свій, дійсно, відгук. Олено, як довго ви займаєтесь мистецтвом? Коли саме почали і з чого? В принципі, займаю все життя. Як уже Валерій зазначив, за освітою ми архітектори, але після випуску я, в принципі, почала займатися одразу саме мистецтвом, а не архітектурою. Тож, вже більше 10 років. Саме мистецькою діяльністю я до цього займалася більше комерційними напрямками, розписами і роботою на замовлення. І з 20-го року вже вирішила, що хочу саме займатися мистецькою кар'єрою, створювати свої авторські роботи, виробляти свій візуальний стиль і теми, з якими я там працюю, досліджую. І зараз активно займаюся. А перша свою авторську роботу пам'ятаєте, якою перша, вона була? Да, перша робота буде представлена саме на цій виставці. Ось так, бачите, є чим заінтригувати. Валерія, відколи ви почали займатися мистецтвом? Точно так, як Єлена. Будь ласка, у вас дуже гарна українська. Будь ласка, намагайтесь українською. Добре. Як я знаю зі слів матері, що коли мені був один рік, я розмалював стіни фломастерами, чи що там тоді було в Радянському Союзі. Так. Як то кажуть, да. І з того часу, наскільки я себе пам'ятаю, я завжди малював, завжди намагався вдосконалювати. А саме професійно я почав займатися десь з 2000 року, професійно. Тобто я комерційний художник в минулому чи в теперішньому, не знаю, як це все назвати. Тобто працюю майже у всіх популярних техніках та тематиках. Тобто це сотні створених якихось на замовлення розписів стін, картин, цифрової графіки, ілюстрації. Тому надписи – це мультидисциплінарний митець. Свою першу роботу взагалі в житті чи як? Так, так. Я не пам'ятаю. Крім шпалер вдома. Крім шпалер, це, мабуть, перша була. Так. Але я не пам'ятаю свою першу роботу. Можливо, це був портрет матері, як всі діти малюють. Тобто, а можливо, паровози. Тобто я також селекція
цікаво, так. Так. Є в чому покопатися, адже все одно відвідувачі будуть вам ставити подібні запитання, на виставці, так? І є привід згадати це все, з чого починали, як було. Угу. Хочеться загальне таке запитання адресувати вам. От як із мистецтвом взагалі зараз, під час війни? Адже кожна людина переживає багато викликів, і безпосередньо мистецтво, певні, теж стикнулося з багатьма викликами. От як саме на вас відобразилось це і на вашій діяльності? Ти пішнеш. Матюкатися можна? Ні, будь ласка, ні. Я жартую. Ну, насам, дуже, ну, для митців, так як вони являються, я зараз не кажу, що ми якісь унікальні люди, там, більш чуттєві, чим всі остальне суспільство, але на митців це дуже на психіку відображається. Ну, так же ж, Олена? Так, 100%. І дуже багато, от коли почалась війна, мене, мабуть, місяць, я не міг зрозуміти, якщо я хочу я малювати, можу малювати, тому що це тригер. Це завжди тригер. І хтось навпаки, коли ніколи не малював, бере до рук пензля або карандаш олівця. Так. Так, і починає малювати, тим самим свій пар випускає. У художників це може бути навпаки, це може піти внутрі до себе. Це може навіть не малюватися. Ну, тому я повернусь до вашого запитання, що складно під час війни. Тобто суспільство потребує багато, є таке, от, як то кажуть, спекулювання на темі. Тобто у багатьох митців є таке спекулювання на темі, я не буду там конкретно на когось показувати, це добре чи недобре, я не буду цього теж давати цьому оцінку. Але іде спекулювання, ну ви самі бачили, коли почалась війна, тобто багато символіки появилось. Багато таких от класичних витворів, коли там люди стоять там в полі, там колоски тримають, жінки, діти перелякані. Тобто мені все-таки здається, що ти повинен, от як би я до себе ставив, да, таку от задачу, коли б я малював війну, а я малював війну, то я би брав не стандартні і не прямі порівняння. Тобто я би брав якийсь все-таки ребус, якийсь фігуратив, якийсь такий більш, як то кажуть, складний. Глибокий сенс. Глибокий сенс, так, туди більш вкладував. Брав би непрямі способи цього зображення. Щоб, ну, це я як для себе. Щоб кожен міг для себе розправити. Ви говорите, себе. Ви малювали війну, як вона виглядала на вашому полотні? Ну, я скажу так, що коли я малював війну, то есть, ну, було тяжко насамперед. Тобто це після цього ти як такий від, ну, тригери, то що то все зрозуміло, потім ти ще відходиш від цього всього. Тобто намагаєшся в чомусь забутися і повернутися тоді до малювання складнувато. Тобто, тому що митець, він же ж повинен щось чимось радувати до цього, а тут все йде на руйнацію. І ти получаєш як штрафний удар в боксі. Тобто прямий. Так. Тому складнувато, так. Так. Ну це у кожного по-різному. Може для когось це норм. Олено, які ви виклики? Да, я би теж хотіла доповнити, що я підтримую Валерія. І для мене теж повномасштабне стало таким тригером, де я перший рік не малювала зовсім. Тобто я не могла себе змусити морально. Я точно не той художник, що малює зі болю, я малюю з хорошого стану і намагаюся себе якось приводити до нього. Тому перший рік, на жаль, я взагалі не торкалась пензля. Але потім зрозуміла, що життя надто коротке і треба швидше щось робити і нести людям ідеї. Бо я більше роблю концептуальні речі з певним посилом, які я хочу передати глядачеві. І у мене вже є 3 серії з різними темами. Ну, от одна з них буде представлена завтра. І зараз доволі складно, насправді складно. І саме тому ми вирішили організувати виставку, для того, щоб привнести свій певний внесок і трошки відволікти глядача, і людей, мешканців, і приїжджих до міста, щоб можна було знайти кудись таке, от, таку подію, прийти, розслабитися, подумати про щось інше. Дякую. Запрошуйте наостанок відвідувачів на свою виставку, ну, зустріч ще раз, о котрій, де вони зможуть її побачити. Завтра о 19:00 буде відкриття, де ми радо всіх зустрінемо і будемо говорити більш детально про виставку в будинку архітектора на вулиці Грушевського, 1.
Дякую. Виставка триватиме до 30 серпня. До 30 серпня, так. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про відкриття художньої виставки «Подвійна історія у Дніпрі». В гостях нашої студії були мисткиня Олена Харахулах та мультидисциплінарний митець Валерій Петриченко. Дякую, що завітали. Дякую. Дуже дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv-media/відкритий та читайте на сайті open.tv-media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.